Зберусь це, закумулюю і розкажу про те все, що я пережив. Чого гріха таїти по-різному відносяться по сьогоднішній день? Якраз 19 грудня він був хрещений Миколою, він на Різдво, на Великдень, об'їде всі храми. Я не ліз до нього в душ. Я знаю всі деталі, все знаю. Пройти через це верхливе життя достойно. Це мені подобалося в ньому. З Новим роком, з Різдвом Христовим будьте крепкі. І вас з Новим роком! Просимо до нашої господи! А ви знаєте, я і сьогодні вірю, що фізично Миколай може прийти в хату. Якщо в нього вірити, то він може прийти в хату. За той період часу, що я прожив, вже історія України переписувалася не один раз. Я це слово спеціально вживаю, різнобарна історія. Постукаємося. Алло, доброго дня. А ми тут гарно спілкуємося в дворі. Я не бачив ні одного дідуся живим, мамин тато. У німецькому полоні під Сокаллю вони були в пересувному концтаборі. Потім десь його перевели в Німеччину, в концтабір, і він залишився в Німеччині. Настільки були обережні в висловах і одна бабуся, і друга, взагалі про те, що було, вони боялися, були просто залякані. Йому було сказано так, що якщо він приїде сюди, що він був в концтаборі в полоні, то сім'ю і його вишлють на Сибір. Він написав листа моїй бабусі, що така ситуація. Я вже це поховання знайшов дідуся, мені допоміг в цьому пан Кров. В Німеччині. У Німеччині. Другий дідусь в селі залишився, німці пішли, русські ще не прийшли, його брали старостою села. Потім прийшло НКВД, його арештували. Теж шукав його сліди, і в мене є документи. Раманюк Євдоким Іванович. Крестьянин-хлібопашець. Житель села Залачовка. Входящий в состав Организации украинских националистов и активно проводящий работу с целью создания самостоятельной буржуазной Украины. Він на зборах дав можливість виставити представнику УПА, щоб той сказав, щоб здавали там зерно, там ще щось для УПА. Йому дали 20 років каторги і 5 років, що заборонено було повернутися. В 91-му році мій дідусь реабілітований. Дуже шкода, що часом, якщо ми говоримо про історію України, то ми її в деяких книжках можемо знайти різну, а це погано. Хотілося, щоб вона дійсно була правдивою. Микола Романюк – простий, селянський, бідовий син, батьки і діди якого працювали на землі. Від них він навчився працювати і долати труднощі. Петро Саганюк – екс-міський голова Володимира Волинського, колега Миколи Романюка. Ну, а саме основне, з чого розпочинається держава? Це сім'я, це родина. Як у нього вільний час, він завжди маму відвідає, все. Миколая, у віконце виглядає. Я приніс вам частину вогню небесного. Коли мій вірить у Бога, те, що вірить, вірить у Бога. Я його так навчила, що він був добрий людям і щоб вірив Бог. Там, в селі, що і вчителі, що і мої батьки, всі мешканці міста, вони всі хрестили своїх дітей, всі вони вінчалися, може, десь навіть підпільно. Я сам вінчався не в своєму селі, тому що такі закони, на жаль, були. Мене кумою назвав, бо він же хрестив того старшого сина мого. Люди в переважній своїй більшості, вони вірили, вірять і в Бога, і в Святого Миколая. Він починав свій робочий день зі дзвонка мамі. Мамо, як діла, все в порядку, які лікарства, все. Отак починав. Розмова буває хвилину, дві хвилини. Закінчиться вона тим, що папа, гарного дня. Я щасливий тим, що я ще дитина. Він дуже любив батька і матір, був з ними турботливий до самовідданості. Володимир Романюк, брат. Часто приїжджав,
любив він сіяти на тракторі, ну таке, коли ми ще займалися господарством. І завжди при кожній вільній хвилині він завжди спішив в село. Все робив, все. Він і сіяти, і горати, і все робив. Маму вдався, дуже хороша людина, дуже навіть, і можна сказати, що золота. Тримала і коня, і корову, і бики, і по дві корови тримала. Дров нарубають я, накладу, горить дров, горить дров. Грубка тепла, аж розскакується грубка тепла. Штани зимою ховаєш від мами, мама ясно, що бачить їх. Бігав там, хокей грав. Штани за грубу поставив, вони не згиналися вже. Якось тато дістав з горища бабусиної хати старі лижі. Я став на них, а вони не ковзають. Тато знайшов віск, розтопив і намастив ним лижі. Проблема була знята. Валентин Романюк, син. Під лісом вони там жили. Кривиці тут, де ото називається. Школа зразу за магазином, така невеличка, ну трохи більше, як та хатинка. Я школу закінчив, у мене було 4 четвірки. Взагалі, ну як учнем, який був. В основному старанним учнем був. А писали ми ще тоді взагалі чорнильними ручками. А вчилися перший клас і третій клас разом, тому що не вистачало приміщення. Вчергували, і підлогу мили, і дошку витирали. А сьогодні батьки жаліються деколи, що нашу дитинку заставили, вибачте, ой-ой-ой, мочалкою дошку витерти. Ось це, рахую, неправильно. Треба, щоб людина знала все. Історія його бурхливого життя – це класична мрія хлопчика із простої сім'ї стати відомим і багатим. Це історія успіху в усіх справах, за які б він не брався. Ніна Тарасенко – колега комерційного банку. Найбільше математика мені подобалася. Потім історія. Взагалі я з дитинства мріяв бути льотчиком. Перечитав всі книги, які були в бібліотеці у нас сільській про льотчиків. Покришкіна і багатьох інших, які були книжки. Навіть мама мені не давала читати, що то я вночі під периною читав з фонариком. Дочитував, бо дуже цікаво, треба було якісь сторінки дочитати. Ось і так я і хотів втілити свою мрію в життя, коли закінчив школу, я поступав в військове училище. Ну, на жаль, не поступив, не вдалося мені поступити. Я проходив військову кафедру в Львівському лісотехнічному інституті. У мене спеціальність військова була інженерно-будівельна, спеціалізація – це мости, понтони. Микола Романюк розпочав свій самостійний трудовий шлях з робітника меблевого комбінату, з якого отримав направлення і куди мав повернутися після закінчення Львівського лісотехнічного інституту. У Львові познайомився із майбутньою дружиною Марією, запросивши її у театр. Уже на другому курсі справили весілля і на Івано-Франківщині, звідкіля наречена, і у його рідному селі Золочівка, що на межі Волинської і Рівненської областей. Ми їхали, не пам'ятаю, з якого міроприємства, він мені достав телефон і все показав, подивись, які квіти Марійка вирощує. Оце Марійка, та в мене виросла. Помінялась епоха, поміняли соціальні цінності, батькам довелося через це пройти. Володимир Романюк, син. Вся еліта після перебудовної, вся вийшла з комсомолу. І в комсомолі, і ми всі були в комсомолі. Можливо, ми не були в керівних органах, але ми проходили цей комсомол. А історія України в нас лише одна, але, на жаль, вона написана з різними поглядами, з різних сторін. Так не має бути. З 1983-го 10 літ Микола Романюк на комсомольській, партійній і молодіжній роботі. Як будучи першим староміському комсомолом, Микола Ярославович забезпечував молодь для участі в допомозі в благоустрої об'єктів. Це був вхід в парк, це були фонтани при вході в парк. Це чисті, гарні простори, тротуари, не в асфальті, а в бруківці. Дороги без ям, гарні дерева, гарні кущі, гарні будинки. Будучи керівником обкому комсомолу, Микола Романюк всіляко підтримував молодіжні ініціативи. В обласному центрі було започатковане будівництво молодіжного житлового комплексу.
Сергій Ющак, екс-заступник голови обласної держадміністрації. Він же був інженером, а все-таки взявся за банківську справу. Комсомольські колеги у лютому 1993-го запропонували Миколі Романюку очолити Волинське управління комерційного банку. Він всю інфраструктуру створив в двох областях – і Волинський, і Ровенський. Мені хотілося б, щоб побільше було тих людей, які дійсно переживають за справу. Кадри, будівлі, офіси – це все він робив. Були впроваджені всі нові банківські технології, практично всі спеціалісти були там у нього, підібрані ним особисто. Після розпаду СРСР 1993 рік був найскладнішим для підшипникового заводу. Втратились ринки. Туркменія тоді поставляла в Україну газ, за який був обраний платіж підшипниками. Хоча обігових коштів у заводу не було. Тоді Микола Романюк організував візит до Луцька столичного керівника комерційного банку. В результаті підприємство на дуже вигідних умовах отримало кредит. На межі зупинки виробництво було врятоване. Володимир Цибульський, екс-генеральний директор СКФ «Україна». Я приїжджав, мені потрібні гроші, але, як завжди, я кажу, це гаряче питання, вже потрібні, от вже. Я приїхав, каже, Вітя, хорошо, я сьогодні видаю, завтра тобі видаю зранку, а ти післязавтра закрився це бумажними ділами. Тобто гроші спочатку видасть, а потім в догонку ми оформляли всі договори кредитування і все прочі. Микола Слава, так і так, я роблю закупку там лінії для виробництва плитки, мені треба кредит, я вчора підписав з ними. Гроші пішли, потім ми сідаємо, він так довіряв. Спеціалісти наші оформляють ці документи, застави, гарантії і так далі. Знаєте, якщо злодій, то злодій. Якщо вбивця, то вбивця. А от брехун найгірше. Я в людях найбільше ціную порядність. Микола Романюк був найуспішнішим банкіром у всеукраїнській регіональній мережі. Під її дах він зібрав майже половину волинських підприємств, організацій, установ. Олександр Шлапак, екс-міністр фінансів України. Коли в нас визріла ідея побачити Гімалаї, ну, який альпініст не мріє побачити Гімалаї, і ми поділилися цією ідеєю з Миколою Ярославовичем, який тоді займав посаду керуючого Волинським регіональним управлінням Приватбанку. І на нашу превелику радість з його благословіння ця мандрівка відбулася. При відкритті у парку підвісної туристської траси випробувати її першим смілився не виявилося. А Микола Ярославович при кроватці, в костюмі, поліз. Я турист, і туристом залишуся. Святослав Кравчук, колега Миколи Романюка. Похід мій Саяни Алтай, Шепшальський хребет. Дуже цікавий, дуже. Це Тувінська автономна республіка. Я був за вгоспом. Я був 65 кілограм, рюкзак в мене був 41 кілограм. Ну, я ж хлопець селатами, і картоплю, і хліб, це ж сухарі брали всі. Ну, ми їли 10 днів, їли ще й хліб, і потім хлопці дякували. Указом президента України від 10 грудня 2007 року Микола Романюк призначений головою Волинської обласної державної адміністрації. Перше – це розбудова кордону. Розбудова українсько-польського кордону, розбудова українсько-білоруського кордону, розбудова відповідної інфраструктури, тобто доріг, переходів. Для прикордонників Микола Романюк за особисті кошти купляв те, чого їм не вистачало, тому його завжди з нетерпінням чекали. Павло Шишолін, екс-перший заступник голови Державної прикордонної служби України. Ситуація непроста, ми не маємо сьогодні бюджету, капітальні видатки не фінансуються і важко сказати, коли бюджет буде прийнятий. Коля трудився, він проводив нарад багато виїзних, багато приймав людей. Інколи було, доходило в якийсь регіон, він поїхав, я не пам'ятаю в який, він мені хвастає. Вітя, знаєш, скільки я сьогодні людей прийняв? Кажу, скільки? 60 чоловік. Подзвониш, не візьме трубки.
через годину, через пів, на вечір. Вибач, я був там-то, я не міг, що ти хотів, що тобі треба, чим тобі допомогти, от, і так далі. Коли я був головою облдержадміністрації, було вирішено питання, і вже частина навіть тої земельної ділянки була виставлена на аукціон. Вдалося зняти з аукціону фонду держмайна і повністю передати нашому університету. Розроблений сьогодні проєкт науково-технічного парку, де будуть гуртожитки, будуть для студентів два гуртожитки по 1000 місць, три під'їзди житла для викладачів. Але саме основне, що буде, це будуть науково-дослідні лабораторії. В університеті була цікава програма «Ринок праці», так званий. Це розбір кадрів, як наперед профінансувати напрямок діяльності кожному сектору галузі. Це тема така, вона не розкрита в нас в Україні, а вона повинна діяти. Микола Ярославович завжди покладався на свою інтуїцію, це найбільше, от, на знання людей, на людяність. Тут є, скажімо так, в історії, як ми, о, є Луценко, Микола Ярославович, як ми відкриваємо еміграційний центр Журавич. Можна зробити висновок, що це було в кожній галузі. Який був захист коштів на розвиток, ну сьогодні громад, можна сказати, а тоді на розвиток територій. І ми всі разом приймали рішення, який об'єкт ми будемо фінансувати, який ні. Це один теж з показників діяльності його і підходу до бюджетних коштів. Кожен з нас повинен положити цеглинку в розбудову цієї країни. Ми будували школи, лікарню, вокзал, я виконував всі наружні мережі, потім роддом, перший. Має бути, в першу чергу, особиста гордість. Гордість за те, що ти українець, гордість за те, що ти живеш на цій землі. Для мене він усміхнений молодий чоловік у вишитій сорочці, який недарма народився у День Незалежності України. Карл Герман Крох, Німеччина. Голова правління «Мости в Україну». Ми проголосили державу. Ми маємо прапор, ми маємо гімн. А далі? А для того, щоб держава була, ще потрібно і інші складові. Саме основне, чого не було і що сьогодні вже є, це наша національна ідея, яка має нас об'єднати, нас єднати. На День Незалежності він, кстати, народився. Я пам'ятаю його дні народження, всі його дні народження, починаючи і ювілеї його, і 50-річчя його, проміжні дні народження, завжди збиралося багато людей. Таке відчуття подвійного свята, безперечно, це однозначно. А з другої сторони, ну, такою гордість якась така внутрішня, знаєте, як кажуть, часом розпирає, що от бачите, а я народився в День Незалежності. 31 жовтня 2010 року і 15 листопада 2015 року Миколу Романюка жителі обласного центру двічі обирають міським головою Луцька. Оце виконані конкретні справи, які зроблені. Парк, сміттєсортування, зоопарк, меморіал відремонтований, театральний майдан, частина зроблена, сонячний годинник, міст через залізницю, вокзал, дитяче містечко, школа розпочата, будівництво їх не було взагалі. Це є наш перелік доріг прибудинкових територій, це практично, скажімо так, постійний моніторинг цієї ситуації. Він в Києві каже, дзвони мені, Вітя, включай телевізор. Каже, що таке? Зараз мені будуть вручати першу в Україні ліцензію на регіональну ДАБІ, Державна інспекція архбудконтролю. ДАБІ – це повинні дати дозвіл і потім контролювати хід будівництва. Просто тут сказався його талант організатора, талант, який був, напевно, в нього вроджений, можливо, трошки набутий в роботі на інших посадах. Створення центру для адміністративних послуг – це вже дуже добре. І ми в числі перших його створювали взагалі в державі нашій. Напевно, цьому десь поштовхом було те, що ми спілкуємося з нашими містами-партнерами
з Польщі і інших країн Європейського Союзу, де вже цей досвід на той час був. Якщо хтось чогось не знав, то при такому керівнику, як він, було легко навчитися, легко вписатися і поруч з іншими працівниками просто стати професіоналом своєї справи. Температура буде регулюватися, що на 9-му поверсі, що на 1-му поверсі, не має бути однаково. Будуть лічильники, буде мати можливість людям встановлювати температуру в своєму будинку. Ми раді, що цей проект не лише допоможе у енергозбереженні міста, але й дасть можливість жителям отримувати якісні послуги. Енергозбереження є головним напрямком співпраці Євросоюзу та України. Наш Луцьк – місто європейське. Україна випередила Європейський Союз! За Миколи Романюка у медзакладах Луцька було запроваджено 128 нових лікувально-діагностичних методик. Розпочалось активне реформування медицини. Лариса Духневич – заслужена лікарка України. Саме серйозне переоснащення лікарні – це він зробив, міської Лариси Петрівни Духневич. Це він зробив. Він купив томограф. Перший поставили дуже дорогий на той момент. Все. І тоді Микола Савич засучив рукава і дуже багато іменно обладнання він придбав для міської лікарні. З інвестором, з яким ми створили спільне підприємство по сміттєсортуванню, є така домовленість про те, що і в подальшому буде продовжуватися ця робота. Ясно, що коштів міського бюджету таких великих немає. Ми працюємо з міжнародними фінансовими інституціями. Ми отримали вже згоду корпорації «Нефко». Це десь порядка в межах 500 тисяч євро. У нас є проєкт, який ми пропрацьовуємо з Європейським інвестиційним банком. Багато функціонує різних фондів. Головне, щоб до них приробити ноги, як то кажуть, знайти дорогу, аби вони оказалися на користь людям і в нашому регіоні. Те, що буде в Луцьку, не буде такого рівня, тому що таке містечко для левів, для ведмедів, їх таких мало в Україні. Ну, такого типу немає, що взагалі це вперше буде. Європейський Союз зараз серйозне значення надає саме фінансуванню багатьох, скажімо, програм через культуру. Дуже тяжко знайти людей з такою обов'язковістю, як росіяни кажуть, обов'язательністю, як було Миколи Ярославовича. Ви знаєте, що ми в Швеції зараз робимо? Ми в Швеції зараз допомагаємо їм створити палац Шнівської молоді. Так, тому що ми його зберегли. У нас, ну, це не приміщення, це не апаратура, а це люди. Моє ім'я Стеф Широкий, моє ім'я Хліба Сма. Співав хори. Хорі співав, по-моєму, пісня була «Степом-степом», як зараз пам'ятаю. Танець, пісня, вона зовсім по-іншому заставляє людину, в тому числі молоду, задуматися над сьогоденням. Виділено близько 5 мільйонів коштів на впровадження енергозберігаючих технологій та проведення капітального ремонту корпусу номер 2 нашого закладу. Це вперше за весь період незалежності прояв такої уваги до позашкільного закладу та й, мабуть, думаю, взагалі до одного конкретного закладу міста. Ми зробили дитячий майданчик для заняття таким екстремальним видом спорту. От він каже, слухай, ну це треба розповсюджувати. Він хотів відкрити таку школу і казав, що готовий спецназ України. Плани такі, щоб зробити таку рекреаційну відпочинкову зону для того, щоб тут і дорослі, і малі мали можливість відпочивати, займатися спортом, розвиватися. Після нарад були якісь, будемо казати, неформальні зустрічі, в яких можна було подивитися і глибину мислення Миколи Ярославовича, будемо казати, переживання за існуючий стан в державі. Він ніколи не мав більшості в міській раді. Тільки його людяні якості, вміння організувати, домовлятися з депутатами, давало право йому проводити ті чи другі питання. При обговоренні моєї кандидатури на посаду секретаря розгорівся конфлікт. Микола Романюк сказав, що біля 4-ї ранку стане все відомо. У нього доба, очевидно, була довшою за 24 години. Юлія Вусенко – екс-секретарка Луцької міської ради, міська депутатка. Я поважаю думку опозиції, якщо в них є своя позиція. Ну, вона ж достає, що це несправедливо. Особливо грязь, політична грязь.
Це все, що губить Україну і на сьогоднішній день. Треба викорінювати перше. Моя хата з краю, мене це не турбує, раз. Друге, два українці, три гетьмани. Він дуже багато переносив все в душі. Там рідний братик, 14 років, похований його, Миколи Яславича. Трагічно розбився. Батько був сторожем, останнє время сторожем був на фермі, прорубив його. То... Ну, сказали, бики забили. Мені допомагав, як той казав, дочка розбилася, 25 рочечки було доці, вона розбилася. І на похорон він так, як то жіночка, як то бігав тут кругом, і посуду носив, і тарілки всякі. Це все було в ньому в собі, замикалося якось, він не викладував навіть своїм найближчим друзям. Ніколи він на що не нарікав. Микола Романюк не залишився осторонь Революції Гідності. Він публічно засудив побиття на Майдані Незалежності у грудні 2013-го. Порозумівся з громадськими лідерами під час подій лютого 2014 року. Богдан Гончарук, екс-керівник апарату Волинської облдержадміністрації, помічник міського голови. Давайте чесно так скажемо, вже сьогодні ви згадуєте Майдан? Вже ні. Це вже історія. Ми дуже швиденько перекинули цю сторінку. Ми не можемо більше жити в такій державі, яка розправляється з власним народом. Ми повинні оголосити страйк. Всеукраїнський національний страйк, метою якого буде повалення цієї влади. Слава нації! Я спав по 3-4 години. В Києві влади нема. В області влади нема, прокуратури нема, міліції нема, на вулицях у масках бігають, дітей зі шкіл забирають, садочки забирають. От тоді прийшлося пережити найбільше. І вдалося, і слава Богу. Тоді саме в цей час вони здорово поставили плече. Афганці, хлопці, бувші міліціонери, які сьогодні вже, скажімо так, на пенсії, на заслужену відпочинку. Те саме Майдан і самооборона, і потім вдалося Національну гвардію розблокувати, хоча б, щоб це, тому що люди саме більше за це переживали. Ну, а всі інші речі, це, кажуть, історія розсудить, історія розставиться на свої крапки над усіма. У нього не було таких моментів, які б не подобалися. Він до того в собі це все переварив, якщо були якісь негативи, він це в собі. І саме зараз, коли Україна в часі великих випробувань, коли проти нашого народу ведуть неоголошену війну, ми як ніколи відчуваємо ціну мирного неба. Я дав доручення, щоб ми, починаючи з 1 вересня в школах, щоб перший урок розпочинався з розповіді про те, що сталося. Оформили розпорядження, щоб взагалі встановити День пам'яті всім тих, хто загинув під час антитерористичної операції на сході України. 22 травня саме. Це ж не бій був, це просто розстріляли наших бійців Збройних сил України. Це не наш! Пішли відсюди бігом куди! Господи Боже, милостивий! Кого вони стріляють, вообще понять невозможно. Тут мирне населення і наші солдати жанки. Чесно ранили одного бойця, не нашого. Якийсь спецпідрозділ тут. Господи Боже, милостивий. До четверки заходите, акуратно очередю, з пулемета стріляють всі наші бехи. Господи Боже, милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Страшні справи, просто там можна цілу книжку писати. Напевно, немає слів таких, яким можна вам втамувати ваш біль. І ця площа, цей Майдан, коли ми вчора підходили до храму, і подивилися портрети одних загиблих. Сьогодні ми бачимо інших. Ми охоронили нашого героя, прізвище його Хамрая, він узбек. Є таке слово «Родина», яка б вона не була, це наша батьківщина. Я давав все-таки клятву, присягу на вірність Україні і народу.
Він жив в Україні і він загинув за незалежність нашої держави, він загинув за нас з вами, за наших дітей, за наших внуків. У пошані схиляємо голови перед героями. Охороняє доби, мужні лицарі. Ми спілкуємося з цими сім'ями. Ми знаємо їхні всі проблеми і їх вже вирішуємо. Тобто, розпочинаючи від дитячого садочка, школи, підготовки до навчального року, зараз питання забезпечення житлом і інших соціальних питань, соціальних потреб тої чи іншої родини, воно в мене на столі. Єдина глиба, і якщо щось там хтось не доглядів, то він це все розумів, як це правильно зробити, як це навіть увіковічнити. От храм будували під носом, рядом з границею, де проходять зараз бої. Недалеко. Міський голова Микола Ярославович Романюк підписав договір співпраці з Сергієм Володимировичем Демченком. І в рамках цієї співпраці, в тому числі, була прийнята така ідея збудувати на честь загиблих храм в місті Волновасі. Для нас насамперед це означає, що більше людей зможуть відвідувати наші храми, узнати за українську церкву, за обряди, за традиції. А саме головне, що зможуть відчистити свої душі і серця від всякого гріха, від смутку. Ця українська церква, яка збудована коштом в основному волинських людей з Волині, а також людей із Волноваки, є точкою взаємопроникнення Заходу і Сходу України. Мер Луцька, мій товариш Микола Ярославович Романюк, цей храм теж в його честь, храм Святого Миколая. Я впевнений, що наші стосунки між Луцьком і Волновахою будуть і надалі розвиватися, будуть ще кріпше, будуть на довгі-довгі роки. Перша його ідея – це його ідея, те, що ми профінансували. А, до речі, ваш покійний слуга найбільше профінансував той храм, який знаходиться в Волновасі. Волноваха стала містом-побратимом після трагічних подій. Ми везли ліки, ми везли продукти харчування, ще деякі речі там везли, які просили, тому що там в самій Волновасі тільки 800 сімей біженців з Донецька. Це ж там скільки 50 кілометрів до Донецька. Коли ми там були, я зробив мову про те, що діти, ми готові взяти діти на пасхальні свята. І коли у нас у місті Луцьку не вистачило дітей для сімей, ось тоді я не стільки запишався лучанам, їхньою добротою, їхньою, ну, як сказати, це дійсно люди настільки з такою доброю душею, добрим серцем. І навіть у мене в родині, в дочки жила одна дівчинка, ми брали собі. Вони приїжджали на різдвяні канікули, дітки по сім'ях, це теж Микола Ярославович це все. І по сім'ях, не централізовано, вони жили по сім'ях. Це те, що нам не вистачало для об'єднання України. І ви нас провожали з волинським прапором, а приїхали ми з волноваським. Діти єднають Україну. Це є подарунок від мера міста Волновахи. Ми обмінялися прапорами, обмінялися дружбою. Ми це робимо для того, щоб доказати, що ми живемо, ми будемо жити, не дивлячись ні на що. І землю свою будемо боронити, і життя буде продовжуватися в Україні. Уперше я переконався у високих ділових і людських рисах Миколи Романюка, коли він опікувався формуванням батальйону територіальної оборони «Волинь». Це дійсно людина слова, яка робить все для нашої перемоги. Юрій Дмитрук – співзасновник Волинської обласної спілки ветеранів АТО. Я займаюся кожен день цим питанням. Розкажу, чим сьогодні займаюся. Шкарпетки, труси, футболки, балаклави, 2 тепловізори, 10 прицілів, 10 мобільних телефонів, пальне, бо мають їхати. Цим питанням займаюся. Зараз ось тільки що перезвонили, ліки, тушонка. Саме тут, саме спілкуючись з цими людьми, перебуваючи на цьому місці, тут в зоні, а то найбільше є розуміння
того, чому повинен пошвидше наступити мир, чому пошвидше ці люди повинні повернутися до своїх сімей. Я пам'ятаю розмови з тими ж самими хлопцями там, у, ну, скажімо, безпосередньо, як кажуть, в окопах. І мене питали, ну як, коли я приїхав, питали, як там, як, ну, у них патріотичний настрій. Не тільки патріотичний настрій, це щось вище. Слово мужчини, слово товариша, слово керівника. Дав слово, зробив. Фотографії відкриття нашого власного стадіону в Маяках. Єрунда, кажеться. Але чемпіонат України, яку виграла волинська команда наша, є губернатор вже Климчук, а мер Романюк. Оба відкривали той чемпіонат, закривали, вітали з перемогами. Спорт – це доказати собі щось, що ти можеш, це раз. Друге, спорт – це відкриття невикористаних можливостей організму, які в кожної людини, напевно, є. Він дайвінгом займався, він все мене хотів. Давай будемо разом пірнати, давай будемо разом. Ну, я якось, так сказати, стримався в тих питаннях. От рибалку ми любили. Він відпочивав на світязі, він там любив, це наша природа, наш край. Ми десь літом поїхали на рибалку, і він взяв внука з собою, Коля. А клювало хорошо, то дід наживляв крючок, а внук витягував рибку. Немає такої звички в дітей до дідуся звертатися за порадою, а от я навпаки до дідуся частіше за все. Їздили в ліс, на гриби їздили постійно з сім'єю, збирались, брали якийсь шашличок. Відпочивали. У нього дуже такий великий життєвий досвід, він дуже багато спілкувався з людьми за все своє життя. Він скрізь авторитет, за що брався, він авторитет. Один із механізаторів господарства «Радь» отримав звання заслуженого. Дізнавшись про цю нагороду, Микола Романюк відразу приїхав і першим його привітав. Віктор Шумський. Директор приватного сільськогосподарського підприємства «Радь». Святкування – це дня будівельника, яке новорічний вогник. Якщо ми проводимо його, значить все в колективі благополучно. Микола Ярославович, губернатор Романюк і мер Романюк багатократно у нас був на цьому огоньку. Завжди приходив до нас на свята, на такі, будемо казати, професійні свята в нашому підприємстві. Вітав нас, ніколи не забував привітати з іншими святами, державними святами. У нас на полюванні староста був Романюк Микола Ярославович. Скажемо, якщо ви в кострами сиділи після полювання або щось таке, він каже, Коля, а слово надаю першому заступнику мера міста, Климчуку Борису Петровичу. А Борис Петрович сказав, да, я в нього перший зам. От такий юмор був. Вони жили, працювали на благо, вони не ділили місто і область на благо всієї громади. А ви всі тримайте, беріть, тримайте. Діді. Так, щоб всі приймали участь. Не зазнавався, нічого, він просто... Мала дитина, він знайде таку мову з малою дитиною, старша, він старшою знайде мову. Він такий був. Він організовував благодійні акції, і губернатор, і мер продовжував в драмтеатрі. Це на Миколая все робилось. Приїжджали люди, які обмежені в Русі, приїжджали люди талановиті, при тому всьому, які твори самі. І ми приходили, бізнесмени, і такій дитині хочеться в 10 разів переплатити. Ну, ніколи не забуду. У мене вон зараз ікона стоїть, яку я купив на цьому благодійному ранку. Це теж було започатковано ще при губернаторі Романюку. Про Святого Миколая дуже багато написано, дуже багато про нього розповідають. Ну і це є такий святий, якого саме більше знають дітки. Вони чекають цього дня, цього свята. Ось тому волочани, напевно, мають бути щасливими, що в них такі покровителі. Ми завжди афішуємо свої такі допомоги, ми їх стараємося робити. Це вибір кожного. Так само Микола Ярославович робив це тихо, міг подзвонити так і так, треба допомогти, так і так. Слухай, в мене така проблема, там треба допомогти. Все, Микола Ярославович, ніколи не було ніяких питань.
Микола сказав, це тобі треба? Треба. Значить все, вперед. Доля могла б бути до мого брата більш ласкава і доброзичлива. Він на це заслуговував. Він міг бережливіше ставитись до свого здоров'я, більше відпочивати. Але це вже було б життя іншої людини, а не яскраве, самовіддане і чесне, яке прожив мій брат, мій друг. Володимир Романюк, брат. 31 січня 2017 року Миколу Романюка госпіталізували до реанімаційного відділення Луцької міської клінічної лікарні. Він не відчував. Він знав це питання. І він мені раз сказав, одну болячку я вилічив, а страшнішу знайшов. Він працював до останнього. Він перед тим ще сесію провів. Бачив, що він потихеньку гасне. Ще молимось за всю браті, за всіх християн. 3 лютого його серце від невиліковної недуги зупинилося. На судьбу він не жалувався ніколи. От такий був мужик. Він любив цю землю, він любив своє село, він любив Волинь, він любив Україну. Він завжди чужі проблеми сприймав як свої, пропускав їх через серце. Можливо, Бог його так рано і забрав. Він дуже багато віддавав, він всього себе віддавав людям. Він вмів дружити, любити так, як він любив свою сім'ю, своїх рідних. Завжди був прикладом. Зарано пішов, щоб Господь дав, щоб був хоч трохи прожив. Нас треба було ховати, а ми його ховали. Хай Господь дає йому царство там небесне, хай царствує собі. Молодий такий. Навіть не віриться. Вірю, то ніколи не минуть могили. Я маю зайти до нього, помолитися Богу, так як і над своїми. Такої людини не можна забути і не можна поминути. Я впевнений, що лучани, волиняни будуть ще багато-багато років вдячні йому, пам'ятати його і віддавати йому шану. Нереальних подарунків не просив, і мої записочки були дуже скромні. Як правило, вони виконувалися, і я вірив в те, що Святий Миколай обов'язково почує мене, обов'язково прочитає те, що я написав, і принесе цей подарунок мені.